Центральний бульвар Дніпра усіяний капканами зі стиснутими щелепами. На кожному бірка із написом «Зроблено в Кремлі». В самих капканах речі – символи особистого одягу та взуття українських політв'язнів. Активісти правозахисних організацій влаштували всеукраїнську акцію на їхню підтримку. Дніпро – одне з 10 міст, де вона відбулася. На заході перехожі могли дізнатися про особисті історії ув'язнених, написати їм листа чи підписати листівку. Я писала листа, так, Еміну Куку. Ну, свою підтримку я сказала йому, що ми чекаємо його живому, він нам потрібен всім. 7 вересня до України повернулися 11 політв'язнів і 24 полонені моряки. 86 українців залишилися у тюрмах і слідчих ізоляторах Росії та окупованого Криму. Людей звинувачують за різними статтями – тероризм, шпигунство, диверсії. Більшість ув'язнених – кримські татари. Всім цим людям грозять дуже великі строки – від 15 років строгого режиму до пожизненного лишення свободи. При цьому навіть в матеріалах уголовних діл немає ніяких чітких доказательств того, що ці люди – не то, чтобы провели какой-то теракт, а вообще готовили или обсуждали это между собой. На півострові людей переслідують за релігійні та політичні погляди, за прояв громадянської позиції, що не подобається російській владі. Дружина політв'язня Фатма Ісмаїлова розповідає, її чоловіка Рустема затримали начебто за тероризм. Більше 2,5 років він перебував у СІЗО, а у червні російський суд виніс вирок – 14 років позбавлення волі. Того ж місяця затримали батька і брата Фатми. І це случилось в той день, коли ми з отцом направлялися в город Ростов-на-Дону на очередну суд моего мужа. Нас задержали на Керченском мосту, остановили мою машину, держали много часов, и в итоге ФСБ его забрало. И когда я уже ехала за отцом, я поняла, что идет обыск в домах и моего отца, и моего брата, и что моего брата также увозят в здание ФСБ города Симферополя. Акція на підтримку політв'язнів поїде далі іншими містами України. Активісти ініціативи Save Олег Сенцов зазначають, кінорежисер уже повернувся додому, але кампанія триватиме, доки не звільнять усіх бранців Кремля. До цієї кампанії може долучитися кожен звичайний громадянин, оскільки ми проводимо як акції по всій Україні, так і по світу. Проводимо марафони написання листів політв'язням, ми інформуємо різноманітні міжнародні організації. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.